Преосвященний єпископе Мар'яне, всечесні отці на чолі з отцем-ректором і вихователями та богопосвячені особи, дорогі кандидати до свячень презвітерату разом із усією семінарійною спільнотою, зібрані тут родичі, друзі і знайомі кандидатів до священства, возлюблені у Христі, брати і сестри. В дню священничих свячень ми чуємо Євангеліє, в якому окреслюється в завдання покликаних Ісусом учнів. Ці слова першими почули апостоли, а сьогодні чуєте їх, ви, дорогі діакони. Цими словами Ісус вислав апостолів у світ з доброю новиною, і для вас вони є дороговсказом та сутністю священничого служіння, а через пару хвилин стануть вашим щоденним життям. За мить скерую до кожного з вас запитання. Чи хочеш гідно і мудро виконувати служіння слова, проповідуючи Євангеліє та навчаючи католицької віри? В цьому питанні мова не йде лише про свідомий вибір, але про відвагу і готовність посвятити своє життя для Христа і Церкви, щоб усвідомлювати усім, що небо, до якого провадить дорога віри, є започатковане у святому хрещенні. Доповненням і утвердженням свідомості священничого покликання є теж слова. Ви ж, дорогі сини, увійшовши в презвітерський стан, від імені Христа Вчителя будете виконувати священничу місію навчання. Проголошуйте всім Боже Слово, яке ви самі з радістю прийняли. Розмірковуйте над Господнім законом та зважайте, щоб ви самі вірили в те, що читаєте, навчали того, в що самі увірували, та наслідували те, чого навчилися. Нехай ваше вчення буде поживою для Божого люду, а життя приємним фім'ямом для Христових вірних, щоб словом і прикладом ви зводили будівлю, якою є Божа Церква. Отож, ця урочиста хвилина є початком вашого особливого з'єднання з Божим Словом, яке спочатку маєте розважати, а потім іншим звіщати. Маєте це робити згідно з вірою в Бога, а не власного бачення. Маєте це робити, базуючи на правді, щоб те, що промовляють ваші уста, опиралося на святості вашого життя, щоб не було розбіжності між тим, чого навчаєте, і тим, як живете. Якщо ж священник будує все ближчі і ближчі стосунки з Господом, то все більше стає вірогідним свідком Божого Слова, і його служіння будування церкви є переповнене справжньою радістю, Божою міцю і є плідним. Інші віднадходять тоді радість і міць у вірі. Папа Франциск в адгортації Евангелії Гаудіум написав: «Радість Євангелія наповнює серця і ціле життя тих, які зустрічаються з Ісусом, ті, які дозволяють, щоб Він їх спас, переживають визволення від гріха, від смутку, від внутрішньої порожнечі, від ізолації. З Ісусом Христом завжди народжується
і відроджує ця радість. Заклик понтифіка відноситься так до тих, які звіщають і засвідчують Слово, як і до тих, до яких скероване послання Євангелії. Це є запрошення для усієї спільноти церкви, в якій ви, будучи духовними провідниками, маєте відзначатися великою вірою і Божою мудрістю. Маєте бути знаком для інших, щоб було видно ваші добрі вчинки, ваше гармонійне життя, і щоб інші прагнули жити по-Божому. Достойним є завдання священника і дуже потрібне людству, щоб воно могло вчитися і відкривати сенс віри, депозит якої закладений у церкві. Управляти цим депозитом довірив Ісус своїм учням, які через священниче служіння розділають благодаті. Таке послання залишаю вам, дорогі діякони. Я свідомий, що живемо у важкому часі триваючої війни, тому в особливий спосіб закликаю вас нести надію і мир туди, де бракує цих чеснот. Це нелегке завдання, але не можемо через труднощі від нього відмовлятися чи залишати. Навпаки, потрібно взаємно утверджуватися в покликанні, бо, як навчає святий апостол Яків, мої брати, коли хтось із вас відступить від правди і коли хтось його наверне, нехай знає, що той, хто навернув грішника з гибної дороги, спасе його душу від смерті і силу гріхів покриє. Немає прекраснішого служіння по відношенню до інших людей. Немає більшого вчинку любові до ближніх, як порятунок їхніх душ. Тому, будучи священниками, рятуйте душі інших, а цим самим ставайте щасливими і святими. Возлюблені у Христі брати і сестри, священниче служіння, про яке просять кандидати у презвітери, не може бути позбавлене опіки спільноти церкви. Не можемо залишити їх у самотності приватного священства. Їм потрібні не лише акцептація, але і відчуття, що вони є між вами і для вас. Доброзичливість, сердечність, молитовна підтримка і готовність до співпраці – це дари, які можемо їм офірувати. Тому теж дякую батькам наших діяконів і тим, яких їм їх заступили, за виховання синів і за те, що віддали їх на служіння церкві. Радійте ними і плодами їхньої посвяти, але і молитвою супроводжуйте на життєвому шляху, щоб він був увінчаний святістю. До всіх тут зібраних звертаються із подібним проханням. Нехай завдяки вашої молитовній підтримці священниче гроно зближується у числі та ревності проголошуваних Боже Слово і звершуваних таїнства. Дорогі кандидати у презвітери, зичу вам бути відважними. Відваги можете вчитися від архангела Міхаїла. Він через саме значення свого імені вже повчає нас. Хто ж як Бог? Бо немає нікого і нічого важливішого. Тому на порозі вашого священства молюся і прошу також архангела. Святий архангеле Міхаїле, допомагай їм у боротьбі, а проти негідності та підступів сатани
будь їхньою обороною. Майте у собі стільки віри і сили, щоб Божою міцю долали спокуси злого і бережені благодаттю Всевишнього, звершуйте своє служіння по відношенню до Бога і до спільноти Церкви. Амінь.